Дебати у суді не відбулися. У Рівному 3 роки розглядають справу про ДТП на вулиці Севастопольській. Водій Василь Самчук, будучи на підпитку за кермом, збив там 2 дітей. 16-річна дівчинка Діана Петрук загинула на місці, а її однокласник Влад Тарар отримав тяжкі травми і нині проходить реабілітацію. На черговому засіданні адвокати обвинуваченого подали 2 клопотання. Про визнання недійсним протоколу з огляду місця події, оскільки, за їх словами, він був складений з порушеннями. А ще просили викликати до суду експерта, який проводив дослідження даної пригоди. Суддя Наталія Діонісіва вирішила, рішення по першому клопотанню прийматиме у нарадчій кімнаті, коли буде готувати вирок. Друге клопотання адвокатів обвинуваченого відхилили. У засіданні оголосили перерву до 21 березня. Тоді відбудуться дебати між сторонами. Сторона захисту в особі захожого, він систематично вже десь 56-те чи яке судове засідання, він подає тільки з одною метою – затягнути суд, і щоб обвинувачений знаходився в СІЗО, а не поїхав на зону. Я думаю, що питання буде вирішуватися 21 числа, суди закінчаться, ну, мабуть, буде обов'язкова апеляція, так як обвинувачений не визнає повністю і не має щирості своєї вини.